Вдарити по Україні космічною ракетою. Кривавий план Путіну запропонував колишній глава Роскосмосу Дмитрій Рогозін. Така ідея у його божевільній голові з'явилася після поранення сідниць у тимчасово окупованому Донецьку. Це відома річ, це відбувалося в той період, коли Рогозін, я перепрошую за непарламентський вислів, але отримав собі в дупу. От, і ця ситуація була нам давно відома. От, ну, а оці мрії, що з космосу сюди запускати ракети на наше якесь велике місце, ну, дивіться, вони хай спочатку космоса панують. У росіян підгоряє саме те місце через масштабні провали на війні. Як вдарити ракетою-носієм по великому місту України, терористи обговорювали на початку січня. Про це пише німецьке видання «Білд». У матеріалі посилається на джерела та записи розмов Рогозіна з гендиректором ракетно-космічного центру. Для цього плану навіть обрали місце, звідки можливий пуск. Це космодром у Плесецьку на Росії. Вона ж має полетіти в космос і повернутися, да? З космоса. І що бомби, які там, ну, наприклад, вони напхають туди, да? То вони при вльоті в атмосферу поплавляться. В українській розвідці теж відреагували. Представник ГУР Андрій Юсов порівняв мавпу з гранатою та Рогозіна з ракетою. Він не виключає такі розмови, проте додає: Дмитрій Рогозін – російський нацист, схиблений імперськими ідеями. Він не науковець і далекий від космічної галузі. У записах Рогозін і гендиректор ракетно-космічного центру «Прогрес» говорили, що нібито для підготовки теракту їм достатньо близько 6 місяців. План деградації – це взяти ракету «Союз», примотати на неї авіабомбу та запустити по балістичній траєкторії. Всі деталі мали передавати через голову адміністрації президента Росії Антона Вайна. Любий кіпіш, да, там, де можна вбити багато людей, Путіну це подобається, тому що, будемо відверті, він втілення сатани нинішнє, в нинішній ситуації. Тобто сатані все добре, що людям погано. Теоретично, да, у них красиво, там, типа, з космоса, там, типа, прилетить українцям, ну, фактично метеорит, да, там, типа, який не зіб'єш ніяк. От, а з іншого боку, ну, деякі речі вони зараз ще не спроможні зробити. Також росіяни бояться, що ракета приземлиться на Росії або ж уламки посипляться прямо на їх голови. А це цілком можливо. У Роскосмоса багато невдалих запусків. Віталій Залевський, 5 канал. Замість паперу і полотна – метал, що приносить руїни в українські міста і села. У столиці Польщі, в Варшаві, волиняни презентували виставку «Металевий відблиск». Це розмальовані українськими дітьми уламки російських ракет, реактивних снарядів, гільзи та інші відгуки війни. За кордоном таку експозицію презентували вперше. Як враження це справило на поляків, дивіться далі. Білі страждання від війни діти передають у своїх малюнках на рештках зброї, що несла смерть. На виставці у Варшаві українські діти та дорослі представили лише невелику частину своїх робіт. Це 150 екземплярів. Розумієте, це не мистецтво. Це написано серцем, це написано душою, це написано сльозами, це видно. І це все, знаєте, яка, було б дуже гарно, якби не було так сумно. Це дуже страшно насправді. І хочеться, щоб наші діти малювали на мольбертах під мирним небом, а не розмальовували гільзи. Пані Руслана у Варшаві живе 5 років, сюди переїхала з Вінниці. Коли почалася повномасштабна війна, разом з іншими вихідцями з України почала допомагати фронту. Уламки, які несуть смерть, діти перетворюють в життя. Дуже сильна фраза. І вона, мабуть, поділа навіть трошки по-інакшому, що Україна живе, буде жити. Усі ці роботи виконані дітьми з волинського містечка Рожища. Залишки ворожих ракет та артилерійських снарядів, які передають з фронту, вони перетворюють на справжні витвори мистецтва і тепер показують світу. Ми можемо це показувати не тільки в Україні, де всі і так знають, що
майже всі знають, що куча металу, куча уламків, і що воно нас буває кожного дня. Але хотілося вивезти в Європу. І мені здається, що це тільки початок. Аби отримати всі дозволи на вивезення незвичних арт-об'єктів і втілити задумане в життя, знадобилося півроку. Допомогли українці, які живуть у Варшаві. Хочемо нагадати і хочемо привернути увагу, знову ж таки, поляків до того, що війна не закінчилася, війна йде, і українці, як і тоді, як і на початку війни, потребують допомоги. Організатори виставки зробили вхід вільним для всіх охочих. За два дні роботи експозиції «Металевого відблиску» її оглянули понад сотня відвідувачів – поляків та вимушених українських переселенців. Організатори планують показати малюнки на уламках ворожих ракет і в інших європейських країнах. Запрошення на проведення такої виставки вже отримали від литовців. Наталія Світлова, Польща, Варшава, «П'ятий канал». Спалах гепатиту у Вінниці. У лікарні опинилися 93 особи, 16 з них – діти. За повідомленнями Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради, в усіх хворих виявили гепатит А. Міський гепатоцентр вже заповнений, тому дорослих пацієнтів доправляють в інші центри інфекційних хвороб. Серед заражених – люди різних соціальних груп. Усі хворі мешкають у різних районах міста. Ймовірного єдиного місця поширення хвороби наразі не виявлено. Фахівці Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб досліджують усі можливі причини спалаху – від стихійних ринків до точок централізованого та децентралізованого водопостачання. На сьогоднішній день епідеміологами не встановлений зв'язок між цими випадками. Не встановлений. Робота з цього приводу продовжується. З вчорашнього дня у нас в Вінниці працюють працівники Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, які приїхали до нас на допомогу з Києва. Вчора і сьогодні вони будуть працювати з нами і допомагати епідеміологам Центру контролю профілактики хвороб щодо встановлення причин цього захворювання. Кожне життя важливе. Зооволонтери із Запоріжжя, ризикуючи власним життям, вивозять із зони бойових дій покинутих тварин. Свою роботу вважають покликанням, тож створили для чотирилапих безхатьків притулок. Як виживає заклад в умовах війни, дізнавався Денис Розенков. Здесь площадь 40 соток земли. Вот. Тут очень большой участок, но доступ небольшой. Это вот только здесь уже дачи. Там соседи, там уже пройти невозможно. Вот. Это... Сейчас вот мы начали это же делаем вольеры. У колишньому житті машиніст потягу та інженер автозаправних станцій Юрій Ковбаса опікуватися тваринами почав 12 років тому. Заснував притулок «Шанс» на території власної дачі. Спочатку займався перетримкою собак, підбираючи бродячих тварин на вулицях. Передержка цієї роботи, в основному, це по визову поліції. Тобто ми вирішуємо проблему міста. Ну, це дуже дорого нам обходиться. Город ні копійки не помог, нічим не помог, абсолютно нічим. Від початку повномасштабного вторгнення Юрій почав вивозити покинутих тварин із прифронтових районів Запоріжжя. Каже, жодна евакуація не обходилася без обстрілів. Ну, от з Гуляйполя вивезений, це хазяйка, правда, вивезла. Дуже багато собак з Гуляйполя, Орехова, Мала Токмачка, Новоданіловка, блін, де дуже зараз бабахає там все це. Вот. Так что это, и, ну, и, естественно, очень много людей там уезжает, и за границу уехали. Мы сначала брали, а сейчас уже некуда брать просто. Сейчас берем только с боевых. Нині у притулку Юрія 2,5.